33 канал, програма «Бізнес Ньюс», Діма Самойлик у студії. Друзі, як завжди, тут спілкуємося з цікавими людьми. І сьогодні у нас піде мова про інвестиції. Не просто про інвестиції, а навіть більше скажу. Ми сьогодні навчимо вас і дамо інформацію, як правильно заощаджувати, як правильно інвестувати і що очікувати від інвестицій, якщо ви в цій сфері новачок. Сьогодні у нас експертка з інвестицій Валентина Лоярник. Доброго дня вам. Добрий день, глядачі. Як ваш настрій, по-перше, і по-друге, завжди люди, які інвестори, от я зустрічаюся з ними, вони настільки всі позитивні, тому що у них завжди йдуть справи добре, вони в цьому розуміються. Як у вас справи? У мене справи теж йдуть добре, але позитивність – це, знаєте, напевно, не від того, що якісь справи всі гарно йдуть, да? Mm-hmm. Тобто, звичайно, що є моментики, але це більше про відношення до життя в цілому. Ну, і відношення до грошей більш легке, що це, гроші – це, як я кажу, гроші – це не про гроші, тому це про відношення до життя. Чудово. Давайте поговоримо, перш ніж перейдемо до інвестицій, до заробітку, да, основного. Ви також експерт заощаджень. Поняття заощадження у кожного різне. Хтось по-своєму заощаджує, кожен заощаджує на свій бюджет, хтось там наперед, да, якісь моменти, хтось просто збирає на якусь річ або автомобіль, або квартиру. Що в вашому понятті як експертки заощадження і як правильно цим користуватися? Ну, я відразу хочу сказати, що заощадження, щоб багато хто не думав, що це не про економію. Бо бувають там моменти, коли я приводжу приклад там на чашці кави, якщо там от вартість чашки кави, і якщо ці гроші там відкладати, то буде то і почалося. Ой, а що мені тепер може не їсти, нічого не пити, тоді ще більше можна зекономити. Я вибачаюсь, просто багато хто з людей в Україні, особливо під час війни зараз, для них заощадження – це на чомусь економити на собі. Да. Чи це правильно? Ні, це неправильно, вкрай неправильно. Я жила по системі економії. Ну, я по ній жила, бо в мене, я в бідній сім'ї достатньо народилася, і ще з часів інституту мені давали дуже мало грошей, з яких я ще відкладала, і, це в мене просто було, це від бабусі такий прописаний код – відкладати. Так, абсолютно. І я відкладала, і це зіграло зі мною дуже злий жарт, тому що я звикла жити в цій режимі економії, тобто я собі нічого не дозволяла. І, знаєте, я була з тих людей, я не боюсь про це казати, навпаки, хтось може впізнає себе. Я була з тих людей, коли ще я їздила там, на маршрутці, то я шукала і чекала, щоб на одну гривню там дешевше. Ну, тобто я з таких, як бабусь, цукор на одну копійку дешевше. Ну, я жартую, але це так у багатьох і є, і я теж цю всю історію проходила. І потім я вже на певному там тренінгу зрозуміла, що треба робити все навпаки. Тобто гроші, вони приходять, коли ви, для чого гроші? Щоб їх витрачати насправді, да? Суті. Тобто ми живемо, ми маємо мати задоволення в цьому житті, да? Нормально жити. І всі хочуть і в майбутньому нормально жити, і зараз я проведу цю паралель, де ж ця грань тонка. І коли я почала робити все навпаки, я почала тут в хорошому сенсі слово примусово себе заставляти купувати дорожче, тобто хай це буде на трошки, але це буде дорожче, не дешевше, а дорожче. І я потім дуже сильно виросла, і в фінансах виросла, це мені допомогло, тому що таким чином ти якби розширяєш не потік, я не знаю, як це правильно сказати, тобто таку ємність свою, енергетичну ємність розширяєш. Тобто Всесвіт бачить, значить тобі, ти хочеш більше, на тобі тоді ще більше, ти такий, опа, ще більше, і так далі, так далі. Ну це ж не бездумна, я так розумію, втрата просто коштів, а тратити, аби Всесвіт мені давав. Тобто все одно потрібно мати холодну голову. Тут треба мати тонкий баланс, дуже тонкий баланс. Тобто в мене є така фраза, я завжди кажу, живи тут і зараз, але не забувай, що буде завтра. Тому я завжди раджу заощаджувати, але це не має бути, знаєте, як закрутити всі гайки собі. Бо якщо, давайте будемо чесними, грошей завжди вистачає, нам завжди треба більше і це нормально. Але можна відкладати таким чином, щоб твій рівень життя, він, по суті,
ніяк не похитнеться. Якщо ти будеш відкладати там 10% на місяць, ти не відчуєш взагалі різницю, що ти десь там зекономив там, або там щось собі не дозволив купити. Взагалі не відчуєш різницю. Просто проведіть над собою такий експеримент. Життя – це гра, тому експериментуйте, грайтесь. От. І, але оці заощаджені гроші, вже їх тоді можна інвестувати на те, щоб у майбутньому створити собі пасивний дохід, створити, поки зараз ти активний, життя, воно ж, ну, це вже про свідомість, да? Ми ж не вічно молоді. І наступить той момент, коли вже, можливо, вам не захочеться працювати. Тобто вже не буде стільки енергії. Ну, буде класно, якщо вона буде, але ну, це буде у меншості людей. Це також, наскільки я розумію, життя також покаже, потрібна тобі ця енергія, чи тобі вже можна відпочити. Так, якщо вона буде, супер, в тебе буде просто більше грошей. Ну, тобто, знову таки, зайвих не буває. Але треба подумати про те, що в майбутньому, що буде в майбутньому, що буде, коли вам буде 60? Ви серйозно розраховуєте на пенсію? Ну, якої в нашого його покоління не буде зовсім. Ну, якщо і буде, то ну, $100 і ні в чому собі не відмовляйте. Ну, типу, треба зараз вже над цим подумати. Поки є оцей час, активний період, щоб створити капітал, отримувати потім пасивний дохід. І це зробити лайтово. Не отак от, що все, зібрались, так, я тепер інвестую. Це я не купую, це я не купую, це не купую, у всьому собі відмовляю, не відпочиваю, а тільки інвестую, бо колись в мене там років через 30 буде пенсія. Так теж не ок. Все в балансі. Тут я це купую, це я, окей, я подумаю, а це я інвестую. Ну, це все зводиться до планування бюджету. Якщо все сплановано, ви, по суті, все собі купите і проінвестуєте. Тобто перший крок, наскільки я розумію, з заощадженням – це сісти і не думати, що я хочу все, да, або навпаки, я не хочу все. А просто з холодною головою, як ми вже говорили, розписати, що тобі в першу чергу потрібно, що можливо потрібно, а що взагалі не потрібно, а тобі хочеться. І це може або потерпіти, або ми зараз його купимо і далі не будемо над цим думати. Але це все одно складається конкретний план. Ви допомагаєте в цьому плані складати, чи людина має самостійно до цього прийти? Я допомагаю це складати. Тому що кожен бюджет, він адаптивний, і під кожного він має бути свій. От в мене дівчинка в наставництві, зараз ми стикнулися з тим, що вона має свій магазин, і для мене було трошки шоком, що в неї були змішані бюджети. Тобто це прийшло тут собі, тут на сумочку, тут продукти купити, ну в сам магазин. В касі є, я купую сумочку, немає, я не купую. Так, тобто... діти прийшли, щось там взяли макарон, ну чіпсів там записали, вона це не враховує, ну тобто такий хаос. Але ж магазин, дивіться, незважаючи ні на що, вибачаюсь, він же працював, він же приносив прибуток. Так, але вона не розуміє, скільки вона насправді заробляє і на що вона може розраховувати в цілому. Тобто, коли ти не розумієш, де твої гроші, а де гроші бізнесу, то не буде і зростання бізнесу, бо ти не бачиш, а скільки тобі показники, що на що впливає. Тому це має бути розділено. От, гроші бізнесу окремо, навіть якщо ви фрілансер, все має бути от чітко, це сюди, це ну, сюди. Ну, фріланс зараз – це основний заробіток у багатьох людей, скажімо так. І це, можна сказати, є основною роботою з основним потоком доходу. Це при умові, якщо фріланс ну, взагалі не витрачається там ні на рекламу, ні на що, а просто там ну, умовно. От. Ну, це вже нюанси, нюанси, да. І я вчу планувати, бо зараз, я думаю, глядачі точно погодяться, що ну, багато людей з готівкою, наприклад, їм зрозуміло, це в конвертик сюди, це сюди, це сюди. А коли гроші на одній карті, а як не витратити зайвого? Якщо вони лежать, ну ось я заходжу в онлайн-банкінг, вони є. Да, а мені треба якісь платежі потім зробити, а якісь потім, а щось відкласти, і що з цим робити. Тобто люди не відчувають онлайн-грошей, і за цього більшість любить готівку. Але, знову ж таки, все можна привести до ладу, і я знаю, як працювати з онлайн-грошима, так, щоб це було досить комфортно. І не було плутанини, ви не витратили зайвого, щоб не було таке, що ви витратили щось на їжу, а там у вас платіж, наприклад, або якась купівля чогось, там сумочки там, да? І вам тоді не вистачає на те, що ви хочете. Тобто я ключове бюджет, планування бюджету – це якраз за те, щоб купувати все, що ти хочеш, не витратити зайвого,
і ну, інвестувати, тобто це систематизація. До інвестицій ми перейдемо. Хочеться, знаєте, от сказати, дайте ну, таку інформацію, можливо, поради, як у вас відбувається ось ці онлайн-планування з людьми власного бюджету. Це є анкетка якась, наприклад, де ти заповнюєш основні бюджети. Чи ви наглядно показуєте, от як ми поза ефіром поговорили, за чашкою кави, да, на час цікави, що, де і як правильно планувати. Для того, щоб людина розуміла, то чи його і готуватися, якщо вони звертаються до вас, як до спеціаліста з інвестицій? Це без ніяких анкет, ми відразу сідаємо і прописуємо, які в тебе витрати є постійні, які є змінні, що ти хочеш, там якась мета, да, накопичити там, на машину, uh-huh. квартиру там, чи щось іще, подорожі якісь. Скільки ти заробляєш, і тут, до речі, теж розвію відразу міф, знаю, що він виникне. Коли люди кажуть, ну от класно, коли є зарплата, чітко ти можеш планувати. А коли я там підприємець, то ж в мене немає такого доходу. Один місяць є дохід, да, інший тобто, немає. І він весь час різний. Як тут можна спланувати? Можна. Я знаю як. Ну, звісно, тут я все не можу розповісти за обмалю часу, як мінімум. От, тож ми сидимо, це все виписуємо і плануємо. І далі ми вже робимо систему, тобто як людина, деякі теж картки, особливо якщо бізнес, а є ще бізнес-витрати, їх треба витрачати з основної ще картки, ну і це мішанина така. Ми просто розподіляємо по карткам, робимо, якщо треба, ще якісь картки повідкривати, де буде. Це зараз вже розкриваю секрети. Де буде на одній карті, наприклад, от як у мене є одна картка, на яку я просто перенесла те, що мені треба витратити протягом місяця. Там манікюр, педикюр, танці, там англійська, ну все, що, тобто я знаю, що я в цьому місяці витрачу, але це я витрачу не зараз. І я їх окремо раз і відділила. А окремо в мене картка, з якою я витрачаю це тільки на продукти. Угу. Там продукти, ну, можливо, там похід на ресторани. А якщо похід на ресторани, це у когось більша якась сума, що така, ну, вагома, то її краще теж відділити. От. Так, тобто щоб... це мають бути різні розрахункові рахунки, щоб кошти не лежали на одному, да. скажімо так, і вони тобі не муляли, і ти зміг раціонально розділяти свої. В мене був такий період, коли в мене висіло, мені треба було, я просила чоловіка зняти гроші з картки, бо мені треба там було валюту купити, і вони висять, і я розумію, що йому не вдавалось трошки зняти. Нащо мені валюта, якщо усьо лежать гроші, я візьму щось інше. Ні, не про це. І я попросила його зняти, а він щось йому не вийшло в цей день. І тобто це пару днів отаких. Я розумію, що я починаю нервувати, тому що я не розумію, а скільки моїх залишається. Тих, що я собі залишила, саме на витрати на продукти харчування. І я бачу цю загальну суму, бо він ж зараз знімає, да? А скільки? Я починаю витрачати, і я не бачу залишку реального, свого конкретно. О, тому що відкладаю ще ж теж там на автівку на нову. Я ж не можу це з'їсти, проїсти, да? Це про це. От, тому і я починаю отак от нервувати, кажу, блін, зніми гроші, кажу, а вони мені тут мулять. От, або якщо ну, треба, щоб вони полежали, то я вже тоді переміщаю на іншу картку, щоб вони мені на цій не муляли, да? Щоб я розуміла, скільки в мене грошей, як я витрачаю в супермаркеті і скільки в мене там залишок. Ну от перш ніж перейдемо до інвестицій, до глобальної теми, знаєте, от по ходу ваших розповідей у мене виникає питання, а що робити людям, як ви боретесь з людьми або людям самим боротися з тим, якщо людина ну, не вміє себе контролювати. Дуже багато таких людей. От я збираю на якусь річ, на автівку, наприклад, збираю, а потім назбирав якусь суму, пішов витратив на якусь іншу річ. Ну, тому що вони мені мулюють, як ви говорите. Да? Хтось просто не вистачає якоїсь внутрішньої, не знаю, там стабільності для того, щоб зрозуміти, ні, подожди, це на автівку, це я не чіпаю. Як боротися з такими ситуаціями? Я вважаю, що тут проблема в мотивації. Тобто, якщо я хочу авто, в мене навіть не виникало думки, що ці гроші на щось інше витратити. Угу. Ну, я хочу авто. Ну, тобто, значить, людина мало замотивована на ту річ, яку вона збирає. Значить, вона її не хоче, правильно? Да, можливо, хтось нав'язав, що ти маєш купити авто, ти маєш там, да, мати, можливо, певний якийсь статус. Ну, тобто, можливо, хтось нав'язав, людина може так діяти, то з цим не треба боротися. Просто треба зрозуміти, що мене мотивує.
якщо це не моя мрія, то треба це усвідомити, що це не моя, і не піддаватися, як то кажуть, на провокації вже ззовні. Да? Бо люди дуже часто нав'язують, і люди дуже часто купують речі, саме виходячи з нав'язаних оточенням якихось там бачень, мрій, і людина не може це відстояти. І вона починає от таким чином підбудовуватися, підлаштовуватися під оточення. І при цьому вона потім купує цю, наприклад, автівку, якщо це не її внутрішня мета. А вона її не треба просто. То вона не буде щасливо відчувати. Тобто вона наче й гроші витратила. Угу. І щастя нема. А чому? Тобто, і потім люди, ну, напевно, гроші не приносять щастя. Ну, тобто, це, я ж кажу, знову-таки, гроші – це не про гроші. Тут треба, гроші можуть приносити щастя тільки тоді, коли в тебе все чітко збалансовано отут всередині. Угу. Чудово, друзі. Валентина Олоярник сьогодні з нами. Говоримо про збереження, про заощадження і про інвестиції. Перейдемо до теми інвестицій. До речі, в шапочці профілю буде ссилка на Інстаграм. Валентина, можна під'єднати і задати ваші питання в Дірект про те, як відбувається саме зв'язок ваш з вашими партнерами та клієнтами. Ми поговоримо пізніше. Про інвестиції. Ну, інвестори для мене, от я чому на початку сказав, тому що для мене інвестор – це якийсь кремезний чоловік в піджачку, з чемоданчиком грошей, який постійно бігає, щось там вирішує. Ви тендітна, ніжна жінка. Як ви прийшли в інвестиції і чому саме інвестиції? Ви це вчилися? Чи так прийшов досвід життєвий? Чи от захотів хотілося бути інвестором. Все, тепер я інвестор. Я починала, як і багато хто починає, з базових книжок Роберта Кіосакі, там «Квадрант грошового потоку», «Бідний папа». Ази, скажімо так. Да. «Багатий тато, бідний тато», тобто ці ази. І вони поселили в моїй голові, що треба інвестувати. Але ще так, не до кінця. Я до цього прийшла, коли вже, ну там, я розводилась з колишнім чоловіком, ми продавали квартиру, там оця вся ділюшка, ну коротше, залишилась там частка грошей. І ти такий сидиш і думаєш, ну окей, частину ну, мені потрібно було дійсно там купити, бо я взагалі, як то кажуть, гола боса приїхала до Києва, тому мені потрібно було хоча б там ноутбук для роботи, ну тобто частину грошей. Я витратила, а частину, точніше, інвестувала. Все в нашому житті інвестиції. Все інвестиції або в себе, або в роботу. Так, так. Тут момент результату цих інвестицій вже потім. І частину я вже думаю, так, ну їх же треба вже кудись пристроїти, щоб вони там мені давали пасивний дохід. І я така думаю, так, окей, Google. І починаю шукати, Google, скажи мені, куди інвестувати. І там, ну, акції. І я така сижу, думаю, класно, а як? Тобто я стикнулася з тим, що є книжки, які дають розуміння, а є реальність, в якій ти взагалі не розумієш, що робити. От взагалі. Це зараз у нас вже, ну, це був на хвилинку 15-й рік. Угу. Тобто, ну, вже період достатньо великий прийшов, і ми шагнули так на крок великий попереду. Зараз безліч курсів, експертів. Ну, тобто, тоді такого не було ще. Кожен так, вчився самостійно на своєму досвіді. Скажу. Взагалі мало хто про це навіть думав. От. І я почала самостійно кудись отак от рухатися всліпу. Я всліпу рухалась досить довго і наробила дуже багато помилок із-за того, що в мене не було знань саме. У мене не було у кого запитати, ну, спитати, а що правильно. І я десь через 4-5 років. Ну, це мій шлях, це не добре. Це не значить, що у вас буде такий же, наскільки я розумію. Чи у вас буде точно так, ну, якщо ви не підете знову-таки всліпу. І я тільки через десь 5 років почала розуміти, у мене так бінго, а як має бути? А, стратегія. Стратегію ж треба мати, господи, що ж ти тикаєшся, микаєшся непонятно куди. І оце стало для мене таким поштовхом. І оцей момент, коли я все зрозуміла, я думаю, ну, до мене дійшло на 5-й рік, що може треба курси якісь пошукати. Починаю шукати, а немає. Тобто ніхто не навчав цьому взагалі? Росія навчала. Угу. Але ще тоді я якось так от не хотіла. Ну, на той момент, так. Да. Да, ну, тобто я розуміла, що ну, тут момент різниці ринків. Тобто російський ринок, український, ну, тобто я не бачила зв'язку, чому я маю навчатися в Росії, коли я в Україні. Ну, тобто тут про це був зв'язок.
Я думаю, так, я розумію, що я вже забагато так знаю на той момент. І це той момент, коли ти вже щось знаєш, ти можеш цим поділитися. От. І я цим ділилася. І так створився мій перший курс. Тобто ви були першим відкривачем в цій сфері, скажімо так, в Україні? Ну, одна з перших. Я думаю, що одна з перших, да, я не можу сказати, чи перша, бо в мене немає там аналітичної цієї бази, да. По всім, хто коли починав. Знаю, що ті експерти, які зараз, як і я, вже ну, такі більш-менш умовно відомі, то вони теж починали десь тоді, коли і я починала. От, просто ми тоді один одного ще не знали, тому кожен в своїй маленькій ніші да, оце починав. Тому ми так всі починали творити історію десь того моменту. Чудово. От знаєте, що таке інвестиція? Да? Люди зараз запитають, що таке інвестиція? Ну, давайте так, починаючи з 2000-х років до от якраз 2015-го плюс-мінус, за ці 15 років майже кожен українець, будемо відверті, реальні, майже кожен українець пройшов через шахраїв. І проходить їх дуже, зараз. І проходить зараз. Починалось все, наскільки я пам'ятаю, там з 2002 року. Ну, з 2002 да, поверталося, але, скажімо, да, МММ також. Але тоді почали входити в моду ось ці піраміди. Ой, МММ, да, це теж да, піраміда. Це також піраміда, але вони називались по-іншому, різні товари. І кожен з українців майже пройшов і скаже, та зачекай, я спробував, мені не сподобалось, чому мене там кинули, у мене не вийшло, я вклав гроші, вони прогоріли. А тут мені знову нав'язують якісь інвестиції, я не хочу прогоріти. В чому різниця? Я згодна з тим, що оцей ринок шахрайства, від того, що в нас немає фінансової освіти в плані фінансової грамотності, не в плані там економічної, фінансисти, да, не про це. А в плані фінансової грамотності у нас база нульова. І на цю нульову базу на кому можна заробити гроші? На тому, хто не знає. Тобто на незнанні. Якщо ти не володієш інформацією, да. Звісно. Але що у людей завжди було? Бажання грошей. Особливо, якщо вони легкі, швидкі. А от так і пишеться завжди. Клас. За два дні вкладаєш тисячу, через два дні отримуєш п'ять. Мільйонер, да, да, все. 100%. Жизнь вдалась. От. І люди втрачають, це точно, залізобетонно, на своїй жадібності. Тобто, все, тобі нічого робити не треба. Ось от сюди поклади, тобі буде там шалені гроші капати, а якщо ти знімати їх ще не будеш, то тобі буде ще там наворачувати. За 10 років хватить да. Дітям, а внукам. А якщо ти ще всіх своїх сусідів поприводиш там і всіх навколо, то ти взагалі все, можеш яхту купувати, вже бронюй собі яхту. Тобто воно взагалі так не працює? Ні, так не працює. Я хочу, не відповіла на питання, що інвестиції, інвестор – це вже не дядя з чемоданами. Так було раніше. Але світ – така штука, який змінюється. І зараз інвестиції доступні всім, абсолютно всім. Технічно мається на увазі і, в принципі, фінансово, ну, фінансово теж. Бо невеликі пороги входу вже є, да? Тобто маючи $50 на місяць вже відкладати, ви можете вже… По суті, вже потрошку інвестувати. Але, тобто не обов'язково таки, мати величезний бюджет, щоб бути да. інвестором успішним? Ну, якщо є, то, звісно, ну, великий бюджет – це ще не про успішність інвестицій. Як кажуть, знаєте, як зробити так, щоб був мільйон доларів у криптовалюті, да? Покласти 2 мільйони? Я чому задаю ці питання? Тому що от я хочу поламати ось ці стереотипи, якщо дійсно ми можемо їх поламати, що люди у нас вважають, що якщо у тебе, от як ви сказали, $50 на місяць я можу відкладати, то що я буду інвестувати на ці $50. Да, вони мені нічого не принесуть. Да. От я хочу цей шаблон зламати зараз. Скажімо так, не принесуть в короткостроковій перспективі. Але гроші роблять гроші, і є ще такий вираз, що час робить гроші. То треба мати оцей час. Дайте собі спокій, дайте собі 10 років, що я системно роблю, системна робота, це обов'язково. І чому я казала про те, що не треба закручувати гайки, да? Тому що ви не витримаєте довгий срок в такому режимі. Тому це має бути лайтово, тому що це гра вдовгу. От 10-15 років от ви маєте чітко собі розуміти. Чи буде дохід якийсь раніше? Звісно. Але це все ж накопичення. Навіть якщо ви зафіксували прибуток, ви ж далі докладаєте, ще й свої, можливо, докладаєте, доінвестовуєте ці умовні $50. Да? Тобто це процес. От, тому
може бути час робить гроші 100%. Я приведу приклад. У мене була одна із монет куплена на $20, ключове $20, тобто в такі монети не вкладаються великі гроші, це 0,0 там відсотків від загального портфелю. І через рік, здається, чи плюс-мінус, не пам'ятаю, рік плюс, можливо більше, можу помилитися. А вона, тобто, вкладено, інвестовано $20, потім на виході $2000. От, таке може бути, тому... Ну, скажімо так, це не виключення справа, але це вже везіння, скажімо так. Це ж не чіткий був розрахунок, чи все-таки від вас був чіткий розрахунок? Це не про везіння, це про стратегію, знову ж таки. Коли набираються, знову таки, дуже мілкими частинами такі позиції, які можуть потім стрельнути. Бо ти не знаєш, що стрельнути, тому що куплено було багато монет і тільки одна. От, тепер з приводу стрельне. Які гарантії можуть бути, що якщо ти вкладаєш, ти 100% отримаєш прибуток? Чи гарантій немає потрібно, якщо ти дійсно дотримуєшся стратегії, ти дійсно навчаєшся, слідкуєш за ринком, то у тебе буде прибуток. Якщо ти просто віддаєш $50 на місяць і будь-що буде, то ніяких гарантій немає. Як це працює? А в мене питання, а от навіть до людей, самі задайте собі це теж питання, а хто має давати ці гарантії? Угу. Ну, взагалі, от питають. Ну, дійсно, добре, я звертаюсь до експерта. Має? Я звертаюсь до експерта, який мені говорить, що давай ти вкладаєш $50 на місяць, і я тобі там через рік гарантую, що твій дохід вийде там на прибуток там в $2000 в місяць. Якщо експерт гарантує, то це не експерт. Угу. Ніхто не може дати гарантії. Ну, взагалі ніяких. Якщо тільки гарантії, де можуть бути? Якщо у мене, наприклад, є, ну, я банк умовний, да, от банк може дати гарантію, що ви кладете на депозит, і ми вам гарантовано платимо ці 18%. Тому що це модель все-таки бізнесу. Угу. І в якому закладено, що ця частка віддається там тому, хто кладе на депозит. А коли ти інвестуєш в ринок, ну, як тут можна якісь дати гарантії? Інвестор сам для себе має бути гарантом. В такому випадку, тобто, якщо я чітко розумію, що я не роблю якісь дикі кроки в тому плані, що купую на хаях і продаю на низах, тобто я дружу зі своєю психологією, тобто не з головою, а саме з психологією треба дружити, то я є для себе гарантом того, що я не втрачу гроші. Але щоб стати таким гарантом, треба чітко розуміти правила гри на цьому ринку. Тобто ти сам маєш розумітися, де тобі зупинитися. Якщо ти вмієш зупинятися, ти будеш заробляти. Якщо не вмієш, ну це вже руська рулетка, скажімо так, твої проблеми. Да, головне не підходити, до речі, до інвестицій, як до руської рулетки. Угу. І взагалі, як кажуть, там, чи крипта – це казино. Якщо ти підходиш до цього як до казино, так, для тебе це казино. Якщо ти підходиш до цього як інвестиції, то для тебе це інвестиції, які ти будеш робити чітко по стратегії, і звісно, що ти забереш звідти прибутки, бо ти чітко розумієш, що тобі робити. Чудово. Про гроші. Такий момент, який оминути не можемо. От ви привели приклад, ну я так розумію, це просто приклад, що от ти вкладаєш $50, да? Яка мінімальна сума має бути відкладень? Це ж не може бути 1 гривня, наприклад, або $1. Є ж все одно мінімум, від якого можна відштовхуватись. Який це мінімум є? Для чого? Тому що от знову повертаємось до питання, що це кейсик має бути з грошима, який ти кожного місяця заносиш, да? Або кладеш на рахунок банк. Чи це може бути мінімальна сума, яка тобі комфортно віддавати, але ти на неї можеш заробляти? Технічно можна інвестувати, ну, якщо ми кажемо про крипту, наприклад, технічно з $1. Але знову ж таки, цей $1, ну тут, да, він, ну, може, як часто, якщо $1 в годину. Це мабуть, бо заспокоює себе. Я вклав долар, я інвестор в крипту. Да, я інвестор. От, ну, щоб теж, да, люди розуміли, на який бюджет вони можуть розраховувати. Бо є люди, які, о, я зараз можу почати з мінімалок, але, в принципі, зараз я... планую там, наприклад, більше заробляти, там, чи в мене якийсь там проєкт, чи що. Або цей мінімум, вибачаюсь, може бути на навчання, да? Тобто я вкладаю мінімум, дивлюся, як виростується ринок, так, що заробляє, що не заробляє, далі вкладати більше. Да, це теж, до речі, гарний варіант прослідкувати тут якраз за своєю психологією. Тобто це такий тренінг можна собі зробити, щоб слідкувати, а як я реагую на зростання ринку, а як я реагую на падіння ринку. Але тут є нюанс. Коли невеликі гроші, то людина...
може не зреагувати ще. Ну, тобто, плюс $20, мінус $20, це психологічно, ну, теж не дуже відчувається. От, тому, але все одно так можна робити. Тому, якщо у вас є, наприклад, там, $10,000, вам не обов'язково всі 10 відразу там кудись інвестувати. Особливо, якщо у вас знань немає. Да? Можна трошки попробувати, потестити. Це ж можуть бути різні напрямки, наскільки да. розумію. Акції, наприклад, тут, ну, ETF-и можуть бути ще дешевше. Акції, ну, різні мають бути. Можуть бути вартості, да? От я зараз теж клієнтів формую портфель акцій, то там може бути ціна за акцію там і $15 може бути акція, а може бути і $400. Ну, тобто, в залежності від компанії, напрямок. Да, і в чому різниця між акціями і криптовалютою? То, що криптовалютою, щоб купити один біткоін, да, тобі не треба мати там, от зараз він майже 30 тисяч, трошки підростає, тобі не треба мати $30,000. Ти можеш купити 0,001 там, якусь там тисячну монети. Тобто ти можеш купити на суму певну. А акції ти можеш купити, ну, одну. Да. Тобто якщо в тебе $400 і акція $400, то ти можеш купити одну акцію. Ну, але краще вже тоді декілька взяти по меншій ціні, от, і нарощувати далі капітал. Тому, да, але головне мати стратегію. Коли ти чітко розумієш, що я роблю, що я потім роблю, що я маю з цього отримати, коли я фіксую саме прибутки, це теж треба, це сам інвестор, оце якраз гарантія, я сам собі є гарант, коли я виводжу. Тобто, за чим я маю слідкувати, щоб зафіксувати прибуток. Як відбуваються консультації з вами? Це через соціальні мережі, це через онлайн-платформи, чи все-таки для того, щоб людина зрозуміла, для того, щоб вона змогла правильно побудувати стратегію свою, це має бути тільки очна зустріч. Як це відбувається? Ні, не обов'язково. Очна, а якщо людина за кордоном знаходиться, ну, тобто, є люди, які в Києві, наприклад, вони просять, чи можемо ми зустрітися? Я так краще сприймаю. Ну, це я така людина, скажімо так, мені краще зустрітись очно, я краще сприймаю інформацію. Якщо так, то так, я йду на це. От, але по авансовій предоплаті. Ну, тобто людина вже має розуміти, що, ну, по-перше, це мій час. Вже я не можу його безкоштовно роздавати на ліву направо. Якщо ти в мені не впевнений там, чи не впевнена, да, який я експерт, яка я експертка. Зачекайте, тобто перший момент іде саме через онлайн. Тобто люди можуть звернутися до вас в соціальні мережі, написати в дірект, наприклад, в інстаграмі. Так, і далі ви вже домовляєтесь в залежності від їх побажань, від їх запиту або зідзвон. Да. Спокійно, да. Ми зідзвонюємося, я виявляю потреби, що людина хоче, які в неї є. Яка в неї точка А, і я вже кажу попередньо, що може бути рішенням. І людина тоді або погоджується на це, ну, або не погоджується, це вже вибір кожного. І якщо погоджується, то тоді ми вже йдемо на консультацію, і я конкретно покроково розказую, що треба робити, коли заходити, скільки заходити туди, сюди, що робити, взагалі куди інвестувати. Так, щоб це було, ну, максимально безпечно, тому що ризики, керування ризиками – це головне в інвестиціях, ну, прям головне. Тому, коли кажуть, о, інвестиції – це ризик, так, це ризик, все ризик, ну, в цьому житті, давайте чесно. Але ризик – така штука, яким можна керувати, коли ти його розумієш. Тобто я розумію, що криптовалюта, наприклад, волатильна. У мене, наприклад, там $5,000. Ну, напевно, і більше нічого немає. От прям взагалі нічого не просто там від бабусі дісталось. Гарна бабуся зібрала. І тоді, напевно, і вони мені можуть знадобитися. Ну, тоді, напевно, не варто. А якщо, наприклад, ті ж $5,000, але я можу щомісяця, наприклад, відкладати 500 тисяч, то тоді варто. От бачите, ну, тобто, одна і та ж сума, але можуть бути різні рішення в залежності ще від додаткових нюансів. І ці всі додаткові ви виявляєте на консультації. Да. Консультація проходить індивідуально чи є групові зайняття? Ні, групових немає. Тільки індивідуально? Тільки індивідуально, так. Да. Да. Групова тут може бути, якщо чоловік і жінка. Ну, сімейне, да, скажімо, да, так. Да. Чому я до цього підвожу поступово? Про ваші продукти. Зараз у вас йде повним ходом ваш продукт, який називається «Я інвестор 4.0». Хочеться про нього дізнатися. І, мабуть, буде для геймерів така цікава штука, тому що ви запустили онлайн-гру по формату інвестицій. Що це за гра, як до неї долучитися і як це працює, чому гра може навчити?
По порядку. Так, є курс, і він, я називаю його all-inclusive, тому що це курс якраз і для повних новачків, які люди от, чому буває бояться, бо вони: я зовсім нічого не розумію, от прям зовсім нічого не розумію. Багато, так. Але вони хочуть розібратися, цей курс ідеально підходить, і тому що він починається з фінансової грамотності, психологію мислення ми розбираємо, базово розбираємо, що таке інвестиції, які вони бувають, на що треба звертати увагу, конкретні фінансові інструменти, інвестиційні інструменти, це різне, керування ризиками, як же ж їх все ж таки визначити? Як поставити ту саму стратегію? Стратегія в кінці, ризики, податки, якщо куди, багато теж цікавляться саме податками і переживають, чи зможу я потім якось там вивести, а що мені зробити, щоб мене потім там не закрили десь. От, то це все я даю, ми там же ж реєструємося на біржах, на брокерах, заводимо гроші, я все це показую, як робити, і вже в кінці, це вже 9-й модуль, це стратегія. Повна, глобальна, до чого я йду. Тобто хочу мати такий пасивний дохід, який в мене має бути капітал, що має в цьому бути портфелі, щоб він генерував той пасивний дохід, який я хочу зробити. І потім до точки А, як я йду покроково. Що в мене є? В мене є отака сума. Неважливо яка, можна дійти. Йти кудись, не кудись, а конкретно до цілі, завжди краще, ніж стояти на місці. І чекати, поки на тебе там манна небесна насипе грошей, і ти зможеш інвестувати. Ні, можна. Ви хоча б досвід отримаєте. Це дуже важливо. Практичний досвід – це максимально важливо. І потім вже стратегія і окремі стратегії криптовалют по нерухомості, по акціям зростання, по ETF, по дивідендним акціям. І оце все отак от збирається як єдиний пазл. І в кінці ви просто все розумієте, що вам робити. Чудово. Ну, я так скажу, тобто ви влаштуєте цей курс на власному досвіді, ось тих 5 років, які у вас були і зльоти, і падіння, і зараз можете конкретно дати інформацію, до чого готуватися, які є ризики, і що в кінці можна прогнозувати для себе. Гарантії ми пам'ятаємо, ми говоримо про прогнози. А 4.0 – це, до речі, четверта версія, тобто він переписувався, це четверта переписка, це як iPhone 14, можна так сказати. Люди отримують доступ, тобто вони заходять на цей курс, ви даєте їм доступ, і вони в зручний для них час можуть передивитися той чи інший урок, правильно? Так. Це зручно, це в записі, зручно. Якщо людина хоче, щоб її хтось тримав за ручку, будь ласка, є група з куратором, можна йти з куратором, і куратор допомагає у вирішенні будь-яких питань, які виникають. Якщо тобі все зрозуміло? Або зі мною, у кого побільше грошей. Ну, в цьому і полягає сенс інвестицій. Про гру. А гра я її ще не запустила, вона в мене в розробці, але ми пройшли вже першу обкатку цієї гри, тобто я її зараз вже дороблюю. Роблю гарною, такою, якби трошки, в геймінговому форматі. Це буде... Ну, можна сказати, що реальна гра, тому що чому реальна? Бо там вибраний реальний цикл економіки. З історії взяти, да? Скажімо, так, я його вирвала. Ніхто не буде знати, який рік, буде просто рік один, рік два. Це дуже прикольно з точки зору, що от є тут і зараз, наприклад, я не знаю, що буде завтра. А мені тут приймати рішення. І це десь трошки... Ну, для новачків це приймання рішення всліпу. І я хочу, щоб кожен з вас спробував так всліпу поприймати рішення на умовних там грошах, які будуть. Да? Ви ж нічим не ризикуєте, тільки паперовими грошима. Але досвід вже отримуєте. Да, досвід буде шикарний, обіцяю. І там будуть реальні вартості акцій. От, криптовалюту теж, з крипто я там трошки зробила махінацію в плані тому, що я зберегла пропорційність, але ціни змінила, щоб не було, ну, бо ви знати будете, що буде далі, тому так буде не цікаво. От, щоб не було трошки орієнтації в простору, тобто це зроблено навмисно. Добавлю шахрайські схеми, от, і побачите, як можна втратити капітал чи не втратити. Якщо ви втратите, а ви, я дуже сумніваюся, що ви його втратите. Ну, тобто, щоб це було в реальності, людина побачила, як можна, що можна десь втратити, але це не всі гроші. Ну, наскільки я розумію, що це, мабуть, більше досвід людей. Якби ви інвестували або починали саме в той рік, який взяти рамки гри, то ви б могли себе перевірити або
ви заробили або втратили на власному досвіді? Так, і такий момент, просто там буде сума, яку навряд чи є, вона буде у гравців демо, да? Але точно так можна потім зробити і на своїх грошах, не питання. Або взяти більш такі реальні до себе якісь цифри. От тому це буде дуже цікаво, це буде дуже практично, і на виході кожен дійсно подивиться, як він приймає рішення. Тому що гра, всі прекрасно знають, що мозок не відрізняє гру від реальності, взагалі не відрізняє. Процеси поведінки, психологічної поведінки ідентичні. Що в грі, що в реальності. І гра покаже, багато хто боїться просто інвестувати, бо він боїться своїх прийнятих рішень. Бо він не знає, я буду правильні рішення приймати, неправильні, як моя психологія спрацює. То ця гра якраз покаже, як я приймаю рішення і до чого вони призведуть. Якщо я втрачу, окей, на навчання. Це, скажімо так, от хочу дати пораду, це як в бізнесі зараз в Україні. Багато з українців і мають збереження, і мають ідеї якісь для бізнесу, мають там бажання, але не йдуть. Чому? Тому що я ходжу на роботу, у мене є керівник, він дає мені задачі, я їх виконую, отримую кошти. А тут я сам за все відповідаю. Люди цього бояться. Так само з інвестиціями, наскільки я розумію, потрібно брати на себе відповідальність. Ключове. Взагалі рекомендую брати на себе відповідальність в житті в цілому. Да. Але бізнес – це ще більш така, якщо порівняти, я іноді порівнюю бізнес і інвестиції. Інвестиції більш прогнозовані, ніж бізнес. Тому що там в тебе є хоча б, ти можеш зрозуміти, я не знаю, як це пояснити, це більш якби… Поведінку ринку. Да, ти хоча б розумієш, що може відбуватися, як тобі скласти стратегію, то в бізнесі тут суцільна турбулентність, тут прямо взагалі тут ще персонал, да, тут ще робота з людьми і дуже багато факторів, то це для багатьох дуже складно. Де знайти гру, коли вона вийде? Де її знайти, або як записатися, якщо вона онлайн, чи це потрібно її купувати буде? Ні, вона буде, до речі, перша гра буде безкоштовно, тому це взагалі… Записатися на неї можна через Direct, наскільки я розумію, ваш Instagram. Зараз поки що ніде не можна записатися, бо ми ще не підготували ні сайтів, нічого ще нема, це зараз в процесі. От, слідкуйте за мною в Instagram. І я в сторіс, я думаю, пост теж зроблю. Слідкуйте, і я там буду, анонс я зроблю обов'язково. Під цим відео ви бачите зараз ссилочку на Instagram. Пані Валентине, тож долучайтеся і слідкуйте за оновленнями. Я не думаю, що я буду один з перших, я, мабуть, не встигну, але я точно пограю, і якщо я прийду до плюсового моменту в інвестиції в грі, то я буду інвестувати. Супер, клас, дякую. А тепер про серйозні моменти на завершення ефіру. Ми не можемо минути, в країні йде війна. Звісно, ми поза ефіром з вами поговорили на дуже класну тему. Це життя під час війни, скажімо так, що потрібно жити, потрібно працювати, потрібно допомагати армії. Якщо ти не працюєш, ти не допомагаєш, не розвиваєшся, не допомагаєш. І це все пов'язане. Але зараз на передовій хлопці, дівчата з ЗСУ, які боронять, відвойовують на даний момент, повертають наші окуповані території. І от хочу від вас побажання для всіх хлопців, дівчат з ЗСУ. Які вони молодці, що дають, по-перше, нам можливість сьогодні, хоча і не під мирним небом в Києві, але все-таки під тихим, зробити цей ефір. Да, хочу подякувати всім, хто бореться за нашу землю. І хочу побажати, я не знаю, наскільки це буде тут коректно сказати, натхнення, да? Натхнення, напевно, воєнного натхнення. Сильного янгола-охоронця, щоб він вас захищав і давав, я згадала слово, сил, давав тих самих незвичайних сил, щоб земля давала ці сили, бо це наша земля, воювати і відстоювати наші території максимально швидко. Дякую величезне. Валентина Олоярник сьогодні у нас у студії, експертка з інвестицій. Дякую, що розповіли, як заощаджувати, як інвестувати. І найголовніше за ту роботу, яку ви робите. Ви робите дуже гарну справу, ви допомагаєте людям, по-перше, розкрити себе, по-друге, дати можливість вийти на якусь іншу сферу, по-третє, щоб у людей не було застою, як на мене, коли є рутина, а вони можуть розвиватися. За це вам величезне дякую. Дякую. Програма «Бізнес-ньюз», звати мене Діма Самойлов. Побачимось зовсім скоро на 33-му телеканалі.